Щонайменше 10 великих акцій протесту у центрі Києва за останні тижні. Тисячі учасників. Найбільш велелюдні – виступи під Нацбанком. За останні 3 роки збанкрутували до 500 українських банків. 7 з них доволі великі і вже цього року. Своїм вкладникам банки заборгували, за різними даними, від 2,5 до 4 мільярдів доларів. Піддержую акцію, щоб виплатити вкладникам гроші. Та і все. І мені в тому числі. Так. Я пенсіонерка, мені вже 60 років. Я більше ніде не можу заробити їх. І це основний мій капітал. Дуже обідно, що держава нас так обдурила. Не менш масовими стали протести з вимогами підвищити заробітну платню та знизити комунальні тарифи. Я хочу, аби пенсії підвищили, тому що як можна прожити за 1000 гривень? Хочу, щоб знизили тарифи. Це ж неможливо. Це що вони хочуть, щоб ми усі вмерли, хочуть нас поховати? На цих мітингах багато згадували про відданість ідеї Майдану, про нову революцію. Адже після втечі Віктора Януковича 3 роки тому українці мали великі очікування від нової влади. Багато хто згодом розчарувався, але ймовірність серйозного розколу у суспільстві, принаймні зараз, дуже мала, вважають у київському представництві німецького фонду Конрада Аденаура. Останніми днями на вулиці Києва виходили по кілька тисяч людей. Вони приходили і через кілька годин йшли. Було багато повідомлень в пресі, зокрема від самих учасників, що за участь в протестах людям платили гроші. То навряд чи можна вважати це спонтанним протестним рухом. Радше йдеться про заздалегідь підготовані акції. Проте цього разу підготовкою акції займалися розрізнені політичні групи, а влада не проігнорувала вимоги протестувальників. Верховна Рада ухвалила закон про компенсацію банківських вкладів, уряд заявив про підвищення соціальних стандартів, а президент вибачився перед населенням за непопулярні реформи, які вдарили по кишенях громадян. Українські політики намагаються знизити соціальну напругу, соціальну нерівність. Вони роблять це, бо знають, популісти будуть штучно роздмухувати соціальні проблеми, намагатися інструменталізувати ситуацію. В листопаді і у столиці, і в областях України вжили безпрецедентних заходів безпеки. Напередодні 3-ї річниці Євромайдану у Києві на сторожі миру та спокою майже 18 тисяч правоохоронців, щоб звести до мінімуму будь-які провокації.